Вітаємо вас на заводі «Трібо», місто Біла Церква. Це національний виробник алюмінійних колодок для виробів залізничного транспорту, автомобільного, в принципі, для будь-яких транспортних систем, які використовують гальмування в своїй роботі. Історія заводу досить обширна, побудований в 79-му році, і на сьогоднішній день має більше, ніж 300 чоловік працюючих. В минулому році ми виготовили продукції на 320 мільйонів гривень. Якщо говорити про наші ринки, то це не лише Україна. Сьогодні білоцерківські колодки знають від Англії до ЮАР в 24 країнах світу. Якщо взяти гальмівні колодки для залізничних вагонів і встановити їх всі на вагони, то вагонів вистачить два рази обернути екватор землі. Ми ставимо собі амбітні цілі – бути номер один в світі по виготовленню гальмівних колодок для залізничного транспорту. І це в нас останнім часом непогано вдається. Звичайно, ми, як ніхто, зацікавлені в розвитку промисловості України. Тому що чим більше буде вагонів, автомобілів і будь-яких транспортних засобів в Україні, тим краще буде нашому заводу, ми матимемо великий ринок. І ми готові, в принципі, конкурувати не лише з українськими, а й з іншими світовими виробниками. Сьогодні на заводі «Трібо» впроваджені нововведення, яких немає у аналогічних підприємств світових. Тому ми з гордістю підтримуємо слова «Купуй українське, плати українцям, наймай українців на роботу».